людьми іншої національності. Я думаю, що ми сьогодні цим мітингом виразимо глибоке визнання заслуг всіх національностей бувшого Радянського Союзу і пошлемо їм, як кажуть, низький уклін і сердечну вдячність за їх ратний подвиг. Сьогодні ми являємось свідками того, що хочуть принизити величезні заслуги радянського народу, радянської армії, комуністичної партії як організатора цієї боротьби проти фашистів. І навіть вчора говорили про те, що перемогу здобули Сполучені Штати Америки. Тому, щоб спростувати це, я приведу декілька прикладів. І один із самих яскравих прикладів являється той, що лише в 1944 році був відкритий другий фронт. Тоді, коли наша держава, коли наша армія стікала кров'ю на берегах Волги в Сталінграді, бачите, тоді не було можливості відкрити фронту. Сьогодні чваняться, що в них малі потері в тому, що дуже великі втрати людських ресурсів нашої армії і нашого народу є, як кажуть, певний вклад, я б сказав, негативний вклад і наших союзників. Якщо втрати в Другій світовій війні по Радянському Союзу склали майже 22 мільйона або 11% від загальної кількості населення, то Сполучені Штати Америки втратили 284 тисячі або 0,4% від загальної кількості населення. Найбільше втратили населення – це Польща. І процент від загальної кількості населення складає 17,2%. Потім іде Югославія, потім Німеччина і тому подібне. Тому я думаю, що ви вірите в те, ви перенесли це все на собі і не дасте змоги ніяким брехливим політиканам зменшити заслуги радянського народу, радянської армії в Другій світовій війні. Ми сьогодні являємося свідками того, що наша держава не може в соціальному плані захистити вас так, як це потребує, ну, істина і діалектика життя. На превеликий жаль, ми не можемо сказати, що сьогодні всі учасники війни, як кажуть, учасники і трудового фронту забезпечуються так, як це повинно бути. І дійсно, ну, я можу тільки вибачитись, хоча я не представляю ніяку владу, крім того, що я директор заводу, вибачитись за те, що наша держава така поки немочна. Немочна. Я
призиваю вас всіх до єднання. Я призиваю всіх до того, щоб кожний все те, що він може, зробив і допоміг тому престарілому, який не може себе обійти. Я дуже прошу всіх юнаків, дівчат, всіх молодих людей уступити місце, зробити щось по господарству престарілому. Це мізерна ціна за ту перемогу, яку вони здобули в Великій Вітчизняній війні. Я вважаю, що якщо ми будемо розуміти і відноситись до нашої роботи з повним розумінням і з розумінням інтересів не тільки особистих, а й наших спільних інтересів, ми з меншими, як кажуть, втратами і здержками переживемо цю глибоку і економічну, і я б сказав, і політичну кризу. Дозвольте мені цей урочистий день для всіх народів світу і, зокрема, для народів Радянського Союзу побажати вам всім міцного здоров'я, людського щастя і мирного неба над головою. Дякую за увагу. Да. Одну увагу. І ще така недоречність, але ну що ми можемо зробити? Значить, є медалі 50 років перемоги над фашистською Німеччиною. Немає поки посвідчень, але є у нас списки. І сьогодні я думаю, що вибачите, і молодь вибачить, і односельці вибачать, якщо ми ось тут на цьому мітингу вручимо медалі, ці пам'ятні медалі 50 років перемоги над фашистською Німеччиною. Іван Іванович буде читати список, а діти будуть вручати, ви будете вставати, а діти будуть вручати вам ці медалі. Нема заперечень. Нема, бо треба було собирати ще раз це все. Я думаю, що в такій урочистій обстановці це буде більш доцільно. Прошу. Астрамов Віталій Олександрович. Безпоясний Константин Федорович. Безміс Юрій Лавронович. Бойко Андрій Андрійович. Немає Андрій Андрійович? Є. Бойко Микола Єлисеєвич. Аплодисменти, шановні односельчани. Це ж таки 50 років. Бойко Микола Єлисеєвич. Безверхий Леонід Олексійович. Воропай Ілля Калістратович.
Воропай Михайло Тимофійович. Воропай Григорій Кузьмович. Воропай Михайло Якимович. Григорій Костянтинович. Голубцов Василь Матвійович. Глущенко Володимир Іванович. Глущенко Григорій Лук'янович. Діденко Андрій Тимофійович нагороджується цією медаллю 50 років Великої Вітчизняної війни. Аплодисменти прошу. Він хворий, лежить, ми йому прийдемо і вручимо. Діденко Іван Прохорович. Діденко Марія Лаврівна. Джулай Оксентій Сергійович. Дорошко Іван Васильович. Дзима Семен Григорович. Захаренко Полікарп Степанович. Станьте, будь ласка, щоб до вас підійшли. Захаренко Полікарп Степанович. Немає. Захаренко Микола Якович. Завізіон Іван Петрович. Нагороджується також цією медаллю Замогильний Павло Павлович. Також він хворий, ми прийдемо і вручимо цю нагороду. Іщенко Василь Полікарпович. Іщенко Микола Володимирович. Іщенко Юхим Максимович. Качур Андрій Петрович. Качур Олександр Денисович. Калита Кирило Кирилович. Калита Семен Іванович. Дома больного. Кравченко Йосип Олексійович. Кравченко Ілларіон Олексійович. Коваленко Онисій Львович. Коваленко Захарій Петрович. Коваленко Петро Костянтинович. Копійка Федосій Петрович. Федосій Петрович, де ви?
Обасенко Іван Григорович. Крупський Петро Іванович. Кузьменко Юхим Радіонович. Масич Лука Іванович. Мостовий Віктор Антонович. Роздратенко Любов Дорофіївна. Бониско Петро Архипович. Бониско Терентій Федорович. Бониско Тимофій Степанович. Нема Тимофій Степановича. Петрюченко Олександр Сергійович. Приходько Іван Аврамович. Прозор Яків Агафонович. Ратушний Григорій Федорович. Ратушна Софія Григорівна. Рибалка Степан Васильович. Рибалка Микита Миколаєвич. Роздобудько Андрій Якович. Будь ласка, щоб підійшли до вас. Скічко Яким Климович. Соколов Микола Тимофійович. Солод Олексій Артемович. Саленко Микола Сидорович. Світлов Микола Микитович. Скляренко Іван Климович. Синько Дмитро Павлович. Стукало Пилип Павлович. Трунов Олександр Антонович. Франциско Федора Пилипівна. Федора Пилипівна, тебе. Франциско Семен Олександрович. Хоменко Василь Костянтинович. Свіркун Василь Юхимович. Юрченко Григорій Йосипович. Юрченко Михайло Антонович.
Юрченко Тимофій Олександрович. Юрченко Іван Олександрович. Крупський Григорій Павлович. Плахов Михайло Семенович. Іскічко Михайло Якович. Пам'ятною медаллю 50 років перемоги в Великій Вітчизняній війні також нагороджується безпоясний Григорій Лаврентійович. Бондаренко Олексій Степанович. Безніс Василь Йосипович. Безніс Василь Йосипович. Брайко Іван Іванович. Іщенко Антін Степанович. Меланич Віктор Максимович. Ноздратенко Василь Михайлович. Петрюк Пилип Михайлович. Ратушний Василь Сазонович. Ратушний Григорій Єфремович. Роздобудько Михайло Іванович. І Цвіркун Антін Юхимович. Шановні товариші, можливо, когось опустили, будь ласка. Без поясного? Григорій Лаврентійович, так? Шматина Йосип Якович. Шматина Йосип. Іван Іванович, ветерани. Урочиста частина свята 50-ї річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні закінчена. Зараз переходимо до святкових привітань учнів Косарської середньої школи. Художня самодіяльність підготовлена силами місцевого будинку культури. А також надамо слово і комусь із ветеранів, які хочуть прочитати вірша на честь цієї знаменної дати, і дочці загиблого воїна, ім'я якого викарбовано на обеліску слави. І так, будь ласка, вас прийшли привітати учні Косарської середньої школи.
часто згадую воєнний буревій, бійців і друзів із своєї роти. Не раз, не два ходив я з ними в бій, дивився на світ крізь амбразуру дота. Не раз бувало, у нічній імлі, як в клятві, у смертельному розвої, ми мовчки припадали до землі на стоптанім війною полі бою. На клич ракети підіймав солдат, де квітли увів всі волошки й маки, ішов у смерть, у бій під гук гармат, хоч і не всі виходили за так. Чи можна перевірити ту любов, відвагу ту, життя усе прожите? За кожен мед землі лилася кров, і соти раз в очах горіло жито. Схилилось зажурене жито, тамуючи біль в колосках, і тануло літо у батьківських добрих очах. Осколком останнім атака під серце йому запекла. Не скоро по нім будуть плакать в хатині, що з краю села. По синій зимовій пороші, крізь плетиво стомлених днів, ще будуть зустрічати листоношу, чекатимуть звісток з фронтів. Бо мати не вірила смерті, зімкнувши уперто уста. Листи пожовтіли в конвертах, на скронях біліють літа. Вийшла в степ широкий, мати посивіла, виплакала очі, від журби вона. Біля квітів маку стала, заніміла, і задала знову матері війна. І почула голос сина над житами, то зітхала мати, то вогонь палав. Я прийшов до тебе, я вернувся, мамо, я своєю смертю, смерті потоптав. На моїй могилі нині квітів море, ти в думках до мене, лине здалини, і твоє невтішне материнське горе, то прокляття вічне паліям війни. Точніше не знаходжу слів. Стоять замислившись тополі, бійців нагадують мені, отих полеглих в травах, в полі, в кривавих січах, на війні. Не тільки зграйно журавлями в небесній синяві летять, вони в полях поміж гаями, в степах тополями стоять. Торкнутись силяться зеніту, не мов з легенди, мов живі, вони, здається, всього світу, усього людства вартові. Чисто небо зірниця в кожне вікно заглядає, мирно лану пшениця пісню вечірню гойдає. В наші серця прилітають луни далеко грому, хлопці в степу спочивають, не повернулись додому. Мало зозу лікували тим юнакам перед боєм, світ від чуми врятували, нас захистили собою. Схиляємо голови низько, щоб шану героям солдатам віддать. На вічних постах стоять обеліски, в полях обеліски стоять. На тих місцях, де закипала й сталь, де полягли в бою батьки-солдати, де я травневим чорнобривцем став, в земній скорботі батьківщина мати, спинився зір на вічному вогні. Ця зустріч, знаю, не остання, вже стільки літ сюди стежки сумні ведуть мене у реквієм.